Привіт, я Маша, мені 14 років. Я приїхала із Києва, а приїхала в Кутаїсі через війну. Виїхала з Києва 24 лютого. Ми виїхали, тому що мама з татом боялася за моє життя, за життя сестри. Тато залишився в Україні зараз, а ми з мамою і сестрою виїхали. Зараз діти дуже подорослішали, просто от. Багато хто в окупованих територіях, вони застали того, чого не мали бачити. Я дуже жалію, що хоч одна дитина побачила це. Я дуже хвилювалася, коли йшла до школи, тому що я ніколи не змінювала школу. Я вчилася весь час в одній, а тут нові люди. Але я дуже рада, що змогла познайомитися з Женєю, з Дашею, з іншими однокласниками. Мені дуже подобається наш клас, тому що ми дуже дружний. Тут мені подобаються вчителя, вони дуже добре відносять до українців, зокрема. Я все літо сиділа, мені ні з ким було спілкуватися, а тут я ходжу гуляти, спілкуюся з однолітками і взагалі добре проводжу час. Це мені дуже подобається. Мені дуже подобається, коли я їду в школу, кожного ранку їду і бачу гори. Коли я їду зі школи, я бачу ріку. Це такий якось аж дух перехоплює від цієї краси.